Лідер радикальної партії Олег Ляшко, вітаю вас. Вітаю. З 1 листопада Україна відновить імпорт електроенергії з Білорусі, адже до цього дня діяла заборона, нагадаю, на постачання електроенергії з сусідньої країни. За інформацією журналістів видання «Інтерфакс», відновлення імпорту спровокували низькі запаси вугілля і загрози дефіциту електроенергії в державі. Такий перебіг подій прокоментував. Далі слухати цього пана, ви прекрасно знаєте, що він говорив, брехав відверто, що християнське та саме, треба їм помочь і так далі. Опалення як такого, і проблеми запасів вугілля і так далі, я правильно розумію цю ситуацію? До 2019 року Україна експортувала електро. По року, продаючи власну електроенергію. Після того, коли до влади прийшли ці корумповані ідіоти, які сьогодні керують країною, Україна не просто перестала заробляти на продажі електроенергії, ми за 2 роки повністю втратили енергонезалежність країни. Не тільки по електроенергії. Вугілля, електроенергія, газ, мазут, нафта, все що завгодно. Ми, маючи всі можливості для того, щоб забезпечити власні потреби, у результаті абсолютно ворожої, не національної, не в національних інтересах політики нинішньої влади, ми сьогодні фактично повернулись в енергетичну залежність від Росії. Ми ж розуміємо, що Лукашенко – це фактично анклав Путіна, Росії. І їм вигідно, щоб ми до них зверталися, щоб ми були від них залежні. Подивіться, Молдова пішла до них просити, ми тепер просимо. Тому що влада не залишила альтернативи. Я в вашому ефірі не один раз про це попереджав. Ми, як опозиція, радикальна партія, чітко казали, що треба робити для того, щоб не допустити цієї ситуації. Було що зроблено? Ні. Вони зробили все навпаки, щоб ми прийшли не готові до опалювального сезону, щоб ми повернулися назад в енергонезалежність до Росії. Я хочу нагадати, у 2017 році парламент, у тому числі і фракція радикальної партії, ми проголосували закон, який передбачав через 5 років, тобто в 2022 році, об'єднання енергетичної системи України із європейською об'єднаною енергетичною системою. І українська влада повинна була все для цього зробити. Але в 2019 році прийшли ці, хто сьогодні при владі. Що перше зробили? Поміняли закон і запустили в Україну російську електрику. Це при тому, що їй зовсім не було потреби в цій російській електриці. Вони це зробили спеціально для того, щоб через російську електрику, через демпінг цін, убити внутрішнє виробництво в Україні. Вугільну галузь, енергетичну галузь. І потім нам розказують, у нас немає вибору, ми маємо купувати російську, білоруську, бо нам не вистачить, або ми повинні відключати. А хто вам заважав за ці 2 роки зробити все, щоб Україна наростила виробництво електроенергії, забезпечила власні потреби і продавала на експорт, як це було до 2019 року. Повний провал в підготовці до опалювального сезону, повний провал в системі енергозабезпечення, де хто відповів? Голова парламентського енергетичного комітету Герус, який вніс поправки. Хіба він не повинен відповідати? Якщо Зеленський не підтримує цієї політики, що він мав би зробити? Герус від «Слуг народу». Зеленський як президент мав би негайно ініціювати позбавлення його мандату. Тому що політика Геруса, політика НКРЕКП, політика уряду привела до того, що Україна знову засунула голову в зашморг енергетичної Росії. Чому Зеленський мовчить, якщо він проти цього, якщо він не поділяє цю політику? А якщо мовчить і всі залишаються на посадах, це означає, що він підтримує все це. Він освятив повернення України в енергетичну залежність, у те, що Україна залишилась без електрики власної, в те, що вбиті тисячі робочих місць, зупиняються електростанції, і партньору Коломойському віддали на розграбування Центренерго. Прибуткова до 2019 року державна компанія. Коли віддали цю державну компанію партньору Зеленського Коломойському, ця компанія за рік стала збиткова. Збагатився Зеленський, збагатився Коломойський за рахунок державної енергетичної компанії, яка сьогодні стоїть, бо там 0 на складах вугілля. Чому там 0 вугілля?
тому що мільярди поклали собі в кишеню за рахунок державної компанії, за рахунок кожного українця. А для Росії це стратегія, коли Україна повернулася. Енергонезалежність. Для Росії енергетика – це завжди не бізнес, це зброя, це політика. Критичну ситуацію і знову витягнути Україну з енергетичного зашморгу Кремля. Да, не додати. Давайте, ця історія почалася, ну, можна сказати, пару днів тому. Перший раз я говорив про це в п'ятницю, і мене це дуже, ну, збентежило. Історія з РНБО. Ну, ви знаєте, вони там збираються, вони там розмовляють, потім виходить пан Данілов, каже щось таке, знаєте, він такий респектабельний ще, коли він в костюмі, там все, ну так, чин-чином. Але тут з'ясовуються нюанси. Некомпетентність Ради національної безпеки і оборони призвела до витоку інформації з відомства. Про це заявив вже, коли інші заяви, а тепер заявив колишній генеральний прокурор України Руслан Рябошапка. Йдеться про допущення РНБО 108 технічних помилок, 108, у санкційних списках кримінальних авторитетів. Екс-очільник Офісу генпрокурора впевнений, у подальшому корумпованість органу може спричинити помилки і в реєстрі олігархів. Почуємо цитату. Це все свідчить, що правоохоронні органи, які подавали інформацію, апарат РНБО та сама Рада нацбезпеки вражені некомпетентністю та корупцією. А тому абсолютно очевидно, що не можна надавати цьому органу нові повноваження. Адже матимемо ті самі 108 помилок у написанні прізвищ трьох олігархів та торгівлю місцями у списку. Більше того, необхідно переглянути закон про санкції, позбавивши РНБО непритаманних функцій застосовувати репресії за відсутності належних правил та при вкрай корумпованих і некомпетентних суб'єктах застосування санкцій. Я нагадаю, що голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що помилки у санкційному переліку злодіїв у законі допускались свідомо, увага, і навіть більше – їх продавали за суму від 100 до 300 тисяч доларів. Тут взагалі цікава історія. Справа в тім, що Арахамія зробив дивну заяву. Він розповів, значить, свого боку, я не знаю, чи ви оцю купу всю знаєте, значить, він свого боку розповів, як ходили ходоки, щоб або внесли когось, або виключили когось з грошима. Але це тільки перша історія. Інша історія ось у чому. Що, знаєте, як було? Значить, наприклад, за 3-4 дні до оприлюднення списку, пане Ляшко, ті, хто потім опинились у списку, за 3-4 дні встигли переписати те, що мало бути під санкціями, на своїх родичів. І це ще не все. Наприклад, ви знаєте, що санкції вступають в силу тільки, коли президент їх підпише. Президент, значить, вони роблять санкційний список, об'являють санкції, а президент це підписує, він там за різними, підписує, наприклад, на. Тобто воно ніби є, але воно не дійсне. Просто список, папірець. Завтра у нас, шановні друзі, в програмі «Моя Україна» ми обов'язково цю тему я взяв, тому що ми її обговорювали. Це неймовірна сенсація. Ну от, будь ласка, от просто, нема секретів, розумієте? І в таких справах також. Там, де корупція, там заробляють.
РНБО вони сьогодні перетворили фактично на нову корупційну кормушку. От вам відповідь на ваше запитання. Розказували, виходять, розказують, накладають санкції. Потім виявляється, що на одних накладають за гроші, з інших знімають за гроші. Денис Бігус провів розслідування. Коли до появи указу президента про санкції, ті, хто має бути під санкціями, в бізнес свій вивели. Хто їм здав інформацію? З РНБО. Просто так? Ні. Просто так там нічого не робиться за гроші. От саме тому ми і кажемо, що те, що вони роблять, це абсолютно незаконні, неконституційні і корупційні дії. Тому що троє людей мільйони заробляють на цих санкціях, імітуючи перед громадянами боротьбу з корупцією, самі насправді займаються корупцією. Це те, що вони роблять, це незаконно і неконституційно. І має бути предметом розслідувань правоохоронців. Коли пан Арахамія каже, що платили по 300 тисяч доларів за те, щоб включили чи виключили із санкцій, очевидно, в нього є підстави для таких заяв. Чому ці заяви не розслідуються правоохоронними органами? Розслідування Дениса Бігуса про те, що підсанкційні особи вивели свій бізнес до видання указу президента. Так само має бути розслідувано правоохоронцями. Як вони дізналися про те, що вони будуть у санкціях? Як вони устигли до видачі указу президента вийти із бізнесу? Чи не пов'язано їхній вихід із бізнесу із затриманням видачі указу президента? Хто, де цепочка ця корупційна від того, хто заносить гроші і хто отримує в офісі президента гроші за включення санкцій чи за виключення санкцій. Все це має бути розслідувано. А насправді ми бачимо величезну корупційну машину. Ця влада – це сплошна корупція. І опитування показують. Подивіться останні опитування КМІС. Опитали 100% українців. Вони стали жити краще чи гірше? 90% опитаних українців сказали, що стали жити гірше. Коли в цих 90% людей, які стали жити гірше, запитали причини, чому вони стали жити гірше. 44% відповіли, що вони стали жити гірше, тому що корупція масштабна у владі. 33% відповіли, вони стали жити гірше, тому що країною керують некомпетентні, неадекватні люди. І 12% сказали, що вони стали жити гірше через корону. Тобто 77% українців сказали, що вони стали жити гірше через некомпетентних ідіотів, які сьогодні керують країною. Але навіть ті 12%, які вважають, що живуть гірше через корону, чому вони стали жити гірше? Тому що країною керують некомпетентні ідіоти, які не здатні навіть забезпечити лікарні киснем у цих умовах. Подивіться ці жахливі кадри з Одеси. Он «Українська правда» зробила репортаж. Коли хворих людей, які помирають, у нього забирають глоток повітря. Йому треба глоток повітря, кисню, він без нього прожити не може. А цю напівмертву людину без кисню возять по Одесі з лікарню в лікарню і не дають йому повітря. Чому ці люди, які на межі життя і смерті, залишаються без повітря? Тому що країною керують некомпетентні ідіоти, які украли гроші з коронавірусного фонду, перевели ці гроші в дорожній фонд, а з дорожнього фонду вкрали ці гроші. Подивіться сьогоднішнє розслідування «Української правди» про цей картель, змову на дорожньому будівництві. І що ми побачили? Що друзі президента, оточення президента за 2 роки стали мільярдерами, новими олігархами. Нам влада, нам Зеленський розказує, що бореться з олігархами, а наближені до нього компанії, до Коломойського, їхні партнери, вони на дорожньому будівництві мільярдерами стали. Завищена вартість, откати, потім гроші в офшорах ховають, не платять податки. А люди в Одесі, люди в Чернігові, по всій країні без кисню помирають. Уявіть. Кисень повітря для того, щоб врятувати життя. А їм не дають цього кисню. Тому що 24 години, кожну секунду, без перерви, ці корумповані ідіоти крадуть, крадуть і крадуть. Крадуть кисень, крадуть майбутнє. Крадуть майбутнє у нашої країни, в наших дітей, у наших пенсіонерів. Крадуть субсидії, крадуть в армії. Вони не зупиняються ні на секунду. Вони крадуть і крадуть, щоб потім виводити гроші в офшори, і потім виходять на ефіри, розказують, що офшори – це добре, і не платить податки – це добре.
Це ганьба, коли країною керують корумповані, некомпетентні ідіоти, які крадуть в українців майбутнє і забирають життя. Оце перше місце в Європі по смертності від корони. Третє місце в світі по смертності від корони. Ми, наша країна, це на їхній совісті. Оті смерті щодня, сотні, тисячі померлих, хворих, це на їхній совісті. Тому що вони нічого не зробили, щоб підготувати країну. Вони вкрали гроші, які мали йти на кисень, на боротьбу з епідемією. Вони вкрали і цими грошима набили свої кишені. Хай вони подавляться від цих крадених грошей новоявлені новориші. Ну, різкі слова. Тому що це правда. Я розумію. Гість має право говорити, що ви хочете, те кажіть. Я хотів би, нам треба піти на паузу, але я хотів би, щоб ви майже двома реченнями ось що сказали. Все ж таки, у нас ще буде тема коронавірус, звичайно. У нас просто ви почали з дуже важливої історії, з, власне, РНБО. РНБО – це значить Рада національної безпеки і оборони, оборони і безпеки. Тобто це головний орган, який нас боронить. Ну реально, ну вони там збираються, там є щось секретне, вони думають про це, і там розбираються такі питання, що, як то кажуть, мало не покажеться. І мені здається, ми зараз, от на цьому прикладі, про який ми говорили, виходить, що це не такий вже секретний орган. І якісь, ну, дійсні секрети, розумієте, не цей цирковий список воров в законі, а реальні секрети, знаєте, від якого, ну, безпека країни, ну, і так далі. Що це також може. Безпека країни – це в тому числі і енергонезалежність. Але РНБО ні разу не зібралося на тему, як забезпечити енергонезалежність країни. Ні, вони збиралися. Безпека, вони збиралися зараз, коли жа... корупційної небезпеки для України і кожного українця. Вони на цьому заробляють, зловживаючи своїми повноваженнями. Коротка пауза, ефір, будь ласка, Юлія. Трішки повернемося до теми, чи тепло у людей вдома і чи чекають вони на нові платіжки. До прикладу, Світлана Л. пише, що батареї теплі, але з жахом чекає на нові платіжки, а вона з міста Чернівці. Лідія Панова пише, що тепло ще не вмикали, тому що від сонця тепло. Марго пише, платіжки за послуги – то окремий вид мистецтва. Вони всі зараз прохають наші гроші наперед, бо грошей немає. В мене автономне опалення. Але в інших людей цього не можуть собі дозволити, тому й мерзнуть. Світлана Бранделіс пише, що у мене дуже тепло, приходиться часто провітрювати, але в нас завжди добре з опаленням. Подивимось, що буде цього року. А платіжки теж скоро побачимо. Кличко вчора сказав, що тарифи залишать тогорічні. І до теми РНБО. Марго пише, що РНБО в нас як Госдума Російської Федерації. Чарівне виконання бажань президента. Та обговорення важливих питань для олігархів на святому місті на стадіоні. Помилка – то страховка. Ромашка пише, не треба поки забирати повноважень у РНБО. Я жду завтра санкцій проти коронавірусу. Надіюсь, ведуть, щоб вірус зник. Світлана Бранделіс пише, що у нас прем'єр-міністр – це президент. Міністр – це президент. Поліція – це президент. Він же все бере під особистий контроль. Де ж стільки контролю набратися? І маємо ще одне запитання від нашого дописувача Ромашки до пана Олега. Він запитує, як пан Олег зможе реформувати таку систему? Чиновники, вони такі і є. Інших у нас немає. Це люди винні чи політики? Цікавиться він. Яка, можливо, вас порадує чи не порадує? Значить, Рада наступного тижня звільнить 5 міністрів. Заява «Слуги народу» якогось там. Читаю вам.
Любченко та очільник Міноборони Таран. А керівник Міністерства захисту довкілля Роман Абрамовський вже написав заяву про звільнення. Як бачимо, довів країну до абсолютного колапсу в економіці, в енергетиці, в боротьбі з коронакризою. І яку галузь не візьми, від сільського господарства до промисловості, повний провал. Тому коли вони імітують, борделі переставляти, а закривати цей бордель і вішати великий-великий замок. Мають бути дострокові, як мінімум, парламентські вибори. Тому що сьогодні абсолютна більшість українців сказали, що вони живуть гірше. Винні корупція при владі, винна некомпетентна влада. Чого ми маємо це терпіти? І скільки ще терпіти? Вони хочуть на рік ще перенести, щоб у 24-му році всупереч Конституції проводити вибори. Хоча по Конституції вибори в 23-му році. Та вони взагалі не повинні ні одного зайвого дня сидіти із їхньою політикою. Тому що їхня політика веде фактично до того, що тут людей не залишиться. А от пан Стефанчук також зробив свіжу заяву. Він заявив, що скоро будемо говорити про новий регламент. Він зараз готує документи, ну, відповідний документ, і що він, треба вимовити це слово, інтенсифікує роботу парламенту. І, до речі, там буде про все у цьому регламенті, і про ввічливість, ну, знаєте, як, ну, оце так, буде все, і права опозиції. Так що, не клевещіть, господин Ляшко. Сьогодні в парламенті фактично немає монобільшості, яка утворилася 2 роки тому після парламенту. Як? Якщо треба, то вони всі натискають. Як Разумкова звільняли, ви бачили? Фактично створена нова коаліція, олігархічна коаліція, за участю фракції «Слуги народу» і 2 груп олігархічних, одна контрольована Коломойським, друга контрольована Вірєвським. За це Вірєвському, що голосує разом із владою, знизили податки, щоб він задарма вивозив зерно і був у новому списку мільярдерів. А Коломойському ні копійки не вернув із крадених Приватбанку і не відповідає за це, і віддали на розграбування Центренерго і інші державні компанії. Тому сьогодні де-факто в парламенті існує олігархічна коаліція. Це вам до того, як Зеленський розказує, що борються з олігархами. Його олігархи – партнери по коаліції у парламенті. І тому сьогодні ця коаліція приймає закони про підвищення податків, про фактично податковий терор проти всіх громадян. Коли олігархам, Коловойському, Вірєвському податки знижують, а всім українським громадянам і виробництвам піднімають податки. Коли приймають закони, які роблять життя гірше і гірше. Тому цей парламент має йти на перевибори. Коли голова нового парламенту Стефанчук розказує, що вони будуть міняти регламент, це робиться для одного. Для того, щоб взагалі позбавити опозицію будь-яких прав. Я вважаю, що опозиція, яка не має прав, це неправильно, тому що за опозицію голосує значна частина українських громадян. І опозиція парламентська, позапарламентська повинна бути представлена, повинна мати можливості відстоювати інтереси громадян, які голосують за наші політичні сили, за радикальну партію, за інші партії. Що ми бачимо натомість? Парламентські партії проголосували закон під приводом того, що карантин через корону, і 2 роки не звітують про використання коштів платників податків. За 2 роки парламентські партії отримали 1,5 мільярда гривень із державного бюджету коштів платників податків на свою діяльність. І ні одного звіту. Хіба це правильно, коли українці не знають, як використані кошти, за які фінансуються парламентські партії? Влада розказує, немає коштів на субсидії, немає коштів на підвищення пенсій. Вони збираються мінімальну зарплату тільки піднімати в жовтні наступного року. Мільярди гривень, які йдуть на фінансування парламентських партій, ніхто не знає, куди тратяться кошти платників податків. Тому я звертаюся до опозиційних парламентських
громадянських партій, до тих, хто при владі, негайно скасуйте цей ганебний закон, який фактично покриває корупцію, коли мільярди коштів українців використовуються, і ніхто не знає, куди вони використовуються, і парламентські партії, які використовують ці гроші, не звітують про використання цих коштів. Я звертаюся до опозиційних парламентських партій. Добровільно візьміть, прозвітуйте, куди були потрачені гроші. Покажіть приклад прозорості, на відміну від партії влади, яка бреше, що вони слуги народу, а насправді он рік, як пройшов так зване референдум, опитування громадян, пам'ятаєте, на місцевих виборах, по сьогоднішній день не прозвітують. Зразки непрозорості, які влада фактично демонструє всій країні. Ну, давайте тепер про нагальне, шановні друзі. З 1 листопада дозволено, але тільки за наявності ковід-сертифікату або ПЛР-тесту. Тут важливе зауваження, щоб ви зрозуміли. Зрозуміло, що є не вакциновані люди, їх велика кількість. Але не те, що будуть стояти поліція, яка буде перевіряти і пускати. От ви показали там сертифікат або ПЛР-тест, і після цього вам кажуть, сідайте у транспорт. Ні. Вони, слава Богу, вони роблять інакше. Тобто будуть весь час оці контролери, які будуть перевіряти, от ви їдете, тобто як заходили, так і заходите. Але будуть перевіряти, от заходить контролер і перевіряє. Всередині. Але давайте послухаємо пана Кличка. Тільки з негативним ПЛР-тестом або ковід-сертифікатом можна буде працювати і відвідувати. Заклади харчування, готелі, установи і заклади соціального захисту, спортзали, фітнес-центри, ЦНАПи, управління праці та соцзахисту, управління пенсійного фонду проводити масові заходи. Відвідувати торгово-розважальні центри. Діти і підлітки відвідують ТРЦ тільки з батьками, які щеплені або мають негативний ПЛР-тест. Тобто, шановні друзі, ви зрозуміли, да? Тобто ви, ну, про магазини звичайні розмова не йде, ну, супермаркети і так далі, а от оці ТРЦ, оці великі, туди можна буде зайти тільки при наявності значить, або ви вже маєте щеплення, або цей тест, цей аналіз швидкий, ПЦР. Причому, нагадай мені, Юлія, я не пам'ятаю, чи може пан Ляшко, ви нагадаєте, оцей ПЦР-тест, він скільки діє? У нього ж обмежена дія, щось... 72 години. 72 години. Тобто, розумієте, тут же в чому ну, така неприємність. Якщо ПЦР-тест, то значить ви його робите, витрачаєте гроші, після цього 72 години і вам треба новий робити. Розумієте? Тобто, ну, по логіці виходить з того, що є. Тому я передбачаю великі черги, що люди будуть змушені робити щеплення. Але я дуже цьому радий. Але, розумієте, це не примушення, це обмеження. Я не знаю, у пана Ляшка може бути інша думка, але я прибічник такого, розумієте? Це не порушення конституційних прав, це обмеження. Коли ви йдете по вулиці, коли ви йдете до друзів, коли ви у вашому приватному житті не хочете, не вакцинуйтесь. Але якщо на фоні оцього зльоту захворювання ви вирішили, ані пройтись лі мені в Оушен Плазі, то, будь ласка, покажіть документ, щоб ви не перезаразили, бо ви бачите, яка ситуація. А яка ж ситуація? Загалом по країні за минулу добу зафіксовано понад 26 тисяч нових
підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Це черговий антирекорд, пробачте. Серед лідерів Одещина, про яку говорив пан Ляшко, та Дніпропетровщина. 576 людей від ускладнень померли. Госпіталізовані майже 5400 пацієнтів. Як наслідок, шириться Україною оця червона карантинна зона. І ви зрозуміли, що оце звернення Кличка, і це, до речі, звернення його і до уряду, щоб уряд там затвердив, бо ці санкції такі, вони мають бути з дозволу уряду. Це все тому, що от бачите сплеск оцього британського нового виду вірусу. Давайте послухаємо головного державного санітарного лікаря Ігоря Кузіна. Вже 8 областей перебувають на червоному рівні епідемічної небезпеки. З 30 жовтня до них доєднається Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська області. Таким чином, посилений карантин торкнувся вже більшості українських областей. Не виключено, що цей перелік буде зростати, адже сьогодні лише 3 області відповідають жовтому рівню піднебезпеки. Ну, погіршує ситуацію з пандемією той факт, що у деяких містах виникли проблеми з киснем. В Одесі, от про що говорив пан Ляшко, так темпераментно, в одній з лікарень він взагалі закінчився. Тож пацієнтів, як сказав пан Ляшко, довелося екстрено евакуювати до іншого закладу. Новий кисень до лікарень не надходить, адже два основних його виробники, привіт Зеленському, зупинилися на регламентні роботи. В Комітеті Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування переконані, увага, це цілеспрямована диверсія. Давайте послухаємо пана Радуцького. Перша причина – це те, що і сьогодні вже Служба безпеки України і силові структури почали займатися цим питанням, бо є підозри, що це може бути і диверсія так само, бо чомусь саме на прогнозований пік епідемії два заводи, два найпотужніших кисневих заводи стали на технічну профілактику. На прохання уряду перенести профілактику, технічну профілактику, відповіли, що це неможливо. Це завод і заводи стоять на профілактиці, але 2 листопада вони вже виходять з профілактики. От, шановні друзі, розумієте, давайте, треба сюди вкрутити дві речі. Давайте вкрутимо сюди Путіна. От Путін, це Путін, він проліз в Україну і зупинив, отруїв газом своїм, не знаю кого. І другий варіант, давайте вкрутимо сюди ще Порошенка. Це Порошенко проплатив, щоб зупинилися ці заводи. Ну він же ж главний злодій. От розумієте, і на повному серйозі, пан Радуцький говорить, я не знаю, що скаже Ляшко, зараз скаже, не про недолугість влади, яка, ну, хтось має цим опікатися, щоб два заводи не стали. І не говорити потім, ми написали в Службу безпеки, Боже мій, за кого вони сприймають людей? За ідіотів, мабуть. Зупинити пандемію можна. Один зі способів – це, звичайно, вакцинація. В Україні за минулу добу проти коронавірусу щепили майже 292 тисячі людей. Це рекордний показник від початку вакцинальної кампанії. В МОЗ навіть дозволили вакцинувати від COVID-19 дітей віком від 12 років. Але за єдиною умовою – малеча не має належати до групи ризику. Тож проконсультуйтеся з лікарем і записуйтесь на щеплення, якщо ви досі цього не зробили. Тим більше, шановні друзі, що життя, ну оце життя. Коронавірус, він передає привіт вам всім. І, ну ви розумієте, ну немає іншого шляху, але, звичайно, ще раз, це не примус, це обмеження. Хочете не вакцинуватись, будь ласка, життя, світ великий. Ідіть туди, де людей нема, ну і так далі. От як ви бачите цю ситуацію і все те, що я прочитав? В усьому світі хворіють. Але в усьому світі показники захворюваності вищі, а показники смертності менші. А в Україні навпаки.
Показники захворюваності менші, а показники смертності вищі. Чому? Тому що Україною керують некомпетентні корумповані ідіоти, які мали всі абсолютно можливості для того, щоб підготувати медичну систему і киснем забезпечити, і всім необхідним забезпечити. Вони цього не зробили. Вони вивели гроші з коронавірусного фонду в дорожній фонд, щоб із дорожнього фонду потім вкрасти, і при Зеленському з'явилися кілька нових мільярдерів. А тепер вони шукають винуватих, розказують про диверсії, про те, що хтось зупинив заводи, і закуповують кисень у Польщі. Величезна європейська країна. Якби мали компетентну, некорумповану владу, за 2 роки могли повністю забезпечити. Це не 2 дні, це не випадковість, що тобі на голову щось падає. Всі прогнозували, всі розуміли, що буде нова хвиля, давали прогнози, скільки може бути хворих, скільки може бути потреба яка. Всі могли підготуватися, якби знали, що робити, хотіли робити і думали про людей, а не про власну кишеню. Тому що в умовах коронакризи, в умовах відсутності елементарно в лікарнях, забирати з коронавірусного фонду гроші для того, щоб набити собі кишені через откати на великому будівництву, це мародерство, це злочин, якому немає ні терміну давності, ні будь-якого виправдання. Тому вся відповідальність за смерті, за неготовність медичної системи лежить на некомпетентній владі. Вони мають негайно йти у відставку, негайно. Країна потребує компетентного, чесного управління. Тому дострокові парламентські вибори, новий уряд, нова коаліція, нова соціально-економічна програма дій, у тому числі й медична реформа, щоб люди не помирали у лікарнях через те, що вкрали на кисню, вкрали на всіх цих препаратах і так далі, і так далі. Тому вихід один – вакцинуватися, потім обов'язково безплатна ця вакцинація має бути і безплатно тести мають бути. Ви кажете, люди підуть робити тести. 900 гривень тест. Хто його робитиме, той тест, коли 2000 гривень пенсія? Тому за рахунок державного бюджету повинно бути безплатне, безплатне тестування. Не зроблять вони, тому що вони примушують вакцинуватись, розумієте? Вони не зроблять, тому що вони про свої власні кишені думають. А треба робити безплатно, якщо ми хочемо зупинити епідемію. В багатьох країнах безкоштовно. Безплатне, безкоштовне за рахунок бюджету тестування, вакцинування, і тоді ми знизимо ці захворюваність і цю катастрофу, яка сьогодні спостерігається в країні через абсолютно неготовність системи до подолання кризи. Да. Поганенько. Поганенько. Поганенько було тоді. Знаєте, у мене останнє питання, у нас же час закінчується. От ви, ну, ви так характеризували, ще раз підкреслюю, я гість, він має говорити все, що хоче. Ляшко не матюкається, але деякі його слова, вони... От ви кажете, некомпетентні ідіоти. Хай буде корумповані. Так. Корумповані. У мене питання. І ви кажете, що людям так тяжко, що люди от бачать, що... Щось люди бачать? Угу. Вони щось бачать? Де ви бачите... Вони там щось бур-бур-бур, і таксисти щось там гур-гур-гур, і на цьому гур-гур все закінчується. Ніхто нічого не запитує, і зараз будуть і рейтинги Зеленського. Вони вже мають бути негативними, нижче землі, розумієте? А вони 25%, і хоч і оці значить, корумповані ідіоти мають прекрасні рейтинги, а це... Народ їм дає цей рейтинг. Для того, щоб люди бачили і робили об'єктивні реальні оцінки, в Україні треба незалежні ЗМІ. Чому влада бореться з незалежними ЗМІ? Чому влада робить все, щоб прикрити горло журналістам для того, щоб правду не розказували? Щоб люди були сліпі, нічого не бачили, нічого не знали. І щоб їм вішали лапшу на вуха, як Україна готова до опалювального сезону, як у нас все хорошо в лікарнях, яка в нас найкраща влада. Але ж реальність зовсім інша, ніж бреше влада. Україна не готова до опалювального сезону, закуповує імпортну електрику, бо не може без своєї пройти. В українських лікарнях немає кисню. В українській економіці повний провал і 90% людей стали жити гірше. Тому надзвичайно важливо, щоб були незалежні ЗМІ, щоб людям розказували правду. І треба зробити все, щоб не допустити закриття незалежних ЗМІ. Дякую, Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Спасибі вам, що ви завітали.